Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами, і сьогодні ми будемо говорити по четвертій неділі Великого Поста, по Євангелію. Я відповім на декілька питань, які задаєте ви, як і парафіяни, і взагалі як християни. Тому що дуже багато є питань, які хотілося б дістати таку конкретну, обширну відповідь на ті, ще раз говорю, питання, які постають в нашому духовному житті. Але спочатку по Євангелію четвертої неділі Великого Поста. Євангелій від Марка, 9 розділ, 17, 31 вірш. Того часу один чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись, сказав йому: «Учителю, привів я до тебе сина мого, що має німого духа, і де тітя його вхопить, кидає його об землю, так що піниться, скрегоче зубами, дерев'яніє. Просив твоїх учнів, щоб його вигнали, та не змогли. Він же відповів їм, кажучи: «Ороде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене». І привели його до нього. Скоро дух його побачив, зараз затріс ним, і, повалившись той на землю, запінившись, почав качатися. Спитав же його батька: «Скільки часу це йому сталося?» «З дитинства», – відповів той. «І часто він кидає його у вогонь, у воду, щоб його погубити. Та якщо можеш, допоможи нам, змилосердися над нами». Ісус каже йому: «Щодо того, якщо можеш, то все можливо тому, хто вірує». І вмить батько хлопчини викрикнув скрізь сльози: «Віруй, допоможи моєму невірству». Ісус же, побачивши, що збігається нарід, погрозив нечистому духу, кажучи: «Німий та глухий душі, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно його стрясши, вийшов з нього, і наче мертвий той лежав, і всі думали, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підвів його, і той встав. Коли ж увійшов у дім, то учні питали його на самоті: «Чому ми не могли його вигнати?» Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом». Вийшовши звідти, приходили через Галилею, і він не хотів, щоб хто то знав про нього. Навчав бо своїх учнів і казав їм: «Син людський буде виданий в руки людям, і вб'ють його, і вбитий по трьох днях воскресне». Оце Євангеліє четвертої неділі Великого Поста. Як ви замітили, воно прив'язується своїм змістом до тих проблем, які повстають перед нами, християнами, в часі своєї особливої і особистої праці над собою. Коли говорити про апостолів, які не могли справитися з просьбою цього чоловіка, то можна говорити про цю якусь, знаєте, нездатність або безсилля, можна так сказати, проєктувати взагалі на людину, яка стремиться осягнути, перш за все, тих результатів своєї праці, до якої вона прикладає дуже багато зусиль. І не все їй це вдається. Значить, по суті, апостоли опинилися в такому стані неготовності до зустрічі надзвичайною, потужною силою, яка не осягається зором, яка не осягається людськими відчуттями, але яка проявляє себе в тих чи інших виразах дії негативної над людиною.
От ця неготовність якраз і потім буде акцентована Спасителем, її сама суть, її характеристика. Значить, чим саме можна зміцнити себе, чим приготувати себе до цього надзвичайного поєдинку з цією невидимою силою – це піст і молитва. Тобто праця особиста над собою. От як часто ми не звертаємо уваги на те, що в часі Великого Поста, крім тих спокус, на які ми не звертали уваги на протязі року, вони проявляються перед нами, як той камінь спотикання. Але часто ми бачимо, що нашого бажання досягнути якогось успіху в тій чи іншій царині праці над собою замало. Я кинув курити. І це мені все вдало на якийсь певний період часу. День, два, три, чотири, п'ять. Через тиждень починається дуже велика спокуса. Хто-то закурив поряд, і це ж в якоїсь мірі повпливало на мене. Десь там понервувався, десь і так далі. І от приходить такий час, що забуває людина про те, що сама собі казала. Я не буду. І протягнула руку до сигарети, закурила. А потім думай, Господи, але ж який я слабкий, як я не міг старчитися в слові даному самому собі. Невже в мене скільки мало сили волі? І це зачинається такий процес незадовільнення самим собою. Він якийсь несе у собі відбиток того негативу. Чи я, наприклад, не буду матюкатися, чи не буду сваритися, чи не буду зловживати або вживати взагалі різного роду допінги, і вино, і пиво, і горілку, і м'ясні страви, і так далі. Я собі це постановив, що я не буду. Але не зрозумівши себе, я поставив перед собою певне завдання, але це завдання я не обмізгував, я не підготовився до нього психологічно. Я не збудив свою віру. В ім'я чого я це роблю? В ім'я того, щоб тільки проявити свою силу волі, з приводу просто інтересу, зможу я чи не зможу, чи я кличу на допомогу собі свого Творця. Я кажу, Господи, поблагослови, допоможи мені позбутися спокус. Особливо про це говорить Феофан Затворник, який акцентує на тим, що от все ж таки деколи спокуса спокусує нас думкою. Думкою не тільки там про когось погано, не тільки якісь погані думки нав'язуються нам, але деколи в думках і нав'язується богохульство. І різні такі. І людина починає страшитися цієї думки. Ця думка починає на неї впливати, особливо психологічно, наражуючи на те, що от все ж таки я грішник, мене Господь покарає за це. Феофан Затворник застерігає. Ні, Господь знає нашу неміч, Він не покарає нас за це. Але ми повинні прикликати Його собі на допомогу і не боятися того, хто спокушує нас. Згадайте слова пророка Ісаї. З нами Бог. І далі продовжує. Нам нічого боятися, як коли з нами Бог. Розумійте всі народи.
Він продовжує чи в цьому. А я говорю все ж таки, що нам нічого боятися. Зрозумійте, народи всі, і в тому числі і спокусникові, ми кажемо, зрозумій, з нами Бог, і ми з Богом, і нам нічого не зашкодить. І коли ми включаємо оцей механізм поборювання страху, ми перемагаємо спокусу і спокусника. Отак же само, як тоді, коли ми входимо в піст і кажемо: «Господи, благослови мій піст, допоможи мені в ньому перемогти самого себе. Але я прошу твоєї, твого заступництва, твоєї підтримки і твого розуміння. Бо я людина, я земля, я немічний в цьому. Я в будь-якому випадку можу упасти. Підніми мене тоді, щоб мене не розтоптав той, хто спокушує мене». От тоді стане зрозумілим, наскільки непросто віра і готовність нашої до сприйняття віри. А це не дуже просто. Хто-то каже: «Вір і все». А як вірити? От мені весь час, я як священник, мені стає питання передо мною: а як вірити? З чим саме викликати в собі таку велику потужну силу, як віра? Чим сам? Дуже непросте питання. Надзвичайно складне. Бо хто-то каже: «Вір і все». А чому я повинен вірити? А я вірю тільки тоді, коли я відчуваю, коли я весь час якби знаходився поряд з тим, кого я вірю, як помічником, наставником, опікуном. Бо читати про Бога, читати Біблію як оповідання – це простіше. Але вглублюватися в глибину цієї інформації, заложеної в Біблії, в кожному слові, і в кожному слові сприймати, відкривати для себе, що це не просто розповідь про людину, про її історичний шлях, про її віру, про її гріхопадіння, про її можливість виправитися, але відчувати тут присутню силу і благодать Божу в кожному слові. Оце дає великий імпульс, який розвиває у нас віру. Я тоді не кажу, що я просто вірю. От візьміть псалми Давида. І наскільки глибоко вони проникають в суть нашого буття і тим більше відкривають в цьому бутті присутність Бога поряд з нами. Я вже не говорю про пророчі псалми. Коли ти зустрічаєшся з тим, що ти переживав, описаному в цьому псалмі, коли ти бачиш, що це було в той час, коли ти жив, коли ті храми були розбиті, рознищені. А говорилося про Єрусалимський храм. А коли подивитися, приглянутися до цього, цієї інформації, вона ж, по суті, наскільки реальною, наскільки правдивою, і наскільки тоді правдивим є Слово Боже, і наскільки правдива Його дія, яка стосується нас. От так же саме, як і ми тоді переборюємо цю невірство, яке нав'язується нам зі сторони. От так же саме ми виступаємо в ролі цього батька, який сльозами на очах викрикнув: «Вірую, але допоможи моєму невірству». От зрозуміємо це, що віра повинна, сильна віра, міцна віра, дієва віра, вона виплекується на протязі всього життя, на протязі кожного прожитого дня, хвилини, години, року і так далі. От, здавалось би, от, чому саме виплекується? А тому, щоб набути тої великої сили і здатності протистояти спокусі, яка на різних, можна сказати, поверхах нашої діяльності, на різних наших полях тої самої діяльності старається
проникнути в нашу серцевину. Я вже не раз говорив от, про Макарія Великого. От його молитву дуже поразила ця молитва наших, можна сказати, сучасників, які жили в минулому столітті, які, описуючи, казали, от він повсякденне, щохвилинно, щосекундно обходив фортецю своєї душі молитвою, щоб перевірити, щоб десь не проліз спокусник через неї і не огніздився в його серці. А ми відкриті, відкриваємо своє серце навстіж. І тому нам не вдається перемогти самих себе навіть. Ну, здається, я так собі постановив, от не буду пити, не буду курити, не буду матюкатися, не буду сваритися і так далі. Щоб, але я не обдумав це. Я просто, я ж вертаюся до цього, я просто собі постановив. Але я думаю, що це мені буде достатньо для того, щоб я справився з цим. Я не врахував одного. Того, що от, це не тільки моя вже звичка, це не тільки мій дефект духовний, моральний, а що він вже буде використаний як інструмент спокусником проти мене. І тоді я не зможу встояти. Тоді я, мене замалі сили. От так же само, як були замалі сили духовні в апостолів. І я буду переможений. А для того, щоб я не був переможений, я повинен ще раз, повторююся, взяти собі в помічники Творця, який через ангела, мого хоронителя, буде допомагати мені справитися з тими, тим дефектом, недоліками, які, як тріщини в фортечному мурі моєї душі, пропускають спокусника, як пробоїни, а може і провалини, не тільки вже там тріщини. От тому це стає зрозумілим, що піст і молитва, вони є засобом, тобто тим знаряддям, який, задіюючи в процес свого виховання, своєї тренування, я випрацьовую силу свого духа. Здавалось би, кажу, то чому тоді лише є великий піст чи там інші пости, а от чому людина має послаблення, наприклад, в, на протязі року. Зрозумійте, це час посиленої тренування духовної, яка дає можливість нам випрацювати, зміцнити м'язи своєї волі, своєї, свого сумління, а потім вже виступаючи в змаганнях або проявляючи себе в боротьбі з спокусою, стати переможцем. Та як спортсмен, який тренується постійно. Він тренується постійно, але перед змаганнями він старається багато-багато більше працювати над своїм тілом, над своїми м'язами. І вже результат цієї праці – це, перш за все, змагання. От хто краще попрацював, хто ефективніше попрацював, хто досягнув більшого такого результату або вміння володіти тілом серед тих, хто займається цим видом спорту. А в духовному житті це постійно. От ми весь час тренуємо свою волю, свої знання, свою духовність, свій розум для того, щоб освідомлено підійти і зрозуміти, що собою являє гріх і спокуса.
щоб відчути його, щоб не бути такими, знаєте, близькозорими, щоб побачити те, що є приємним, потрібним, а що просто нав'язаним для нас. А ми так легковажно часто до цього відносимося. І тому в більшості ми переможені, ми розтоптані, ми втратили віру в самого себе, ми втрачаємо віру в Творця і віддаємося вже на волю цієї стихії гріха, в якій, здається, нам добре, приємно, ну що тут такого, всі так живуть, і я теж саме живу. Але ми платимо за це надзвичайно велику ціну. Через цю байдужість вже, збайдужілість, через це переможене, те, що ми переможені, що ми вже не можемо ніяк зібратися своїми силами, і платимо душею своєю. Отому для нас от неділя четверта Великого Поста, вона своєму Євангелії дає зрозуміти для того, щоб перемогти самого себе, спокусу, перемінити спосіб свого життя, це не тільки треба одного бажання. Треба приложити велику силу і працювати в співпраці з своїм Творцем. Падати, але підніматися. Оббивати, але далі йти. Осягати і не думати, що все вже все осягнуто. Якщо вдалося позбавитися якогось одного недостатку, це вже велика перемога, але не зупинятися на цьому. Якщо ти кинув курити, значить, це щастя твоє, значить, ти переміг самого себе. Коли ти навчився володіти своїми емоціями, своїми словами і так далі, це щастя твоє. Ти приближуєш себе до тої мети, до якої стремишся. І так далі. Так же само, як і подвижники, вони не зупинялися ні на чому. Вони старалися осягнути те, до чого собі що поставили собі за мету. Перепрошую, весна на дворі, але ще зі мною пахне. От тому, завершуючи свою бесіду з вами, я хочу побажати вам всім, перш за все, міцної віри. І уміння шукати в своєму серці тих важелів, які би дали можливість вам наповнити серце вірою. Знаєте, нашим дідам і прадідам було простіше. Вони вірили в Бога. Отця, в Бога Сина, в Бога Духа, Святої Матір Божу. Вони не мали таких спокус в інформаційному полі, які би зневільовували віру цю. Знаєте, не було тої ложки дьогтю, яка псувала бочку меду. Ми маємо сьогодні доступ до інформаційного поля дуже великий, але, на жаль, в цьому інформаційному полі не тільки ложка дьогтю, але багато-багато більше. От тому і наше завдання – це перш за все пізнати, зрозуміти, розділити мід і дьоготь і тоді ми станемо або набудемо тої властивості споживати ту інформацію, яка ніколи не буде працювати проти нас. А, на жаль, сьогодні більший відсоток інформації працює проти нас, як спокуса. Як кажуть росіяни, соблазн. І ми тим оправдуємося, кажуть, що все ж таки
Це преподано нам, це нам треба знати. А може не потрібно знати. Розумієте? А може цього не потрібно. І коли цього не потрібно, от нашому духовному такому такій справі, як священника, сповідника, духовника, є таке правило. Ніколи не питай людину, яка сповідається, про її гріхи. Вона повинна сама сказати, щоб часом не навести на спокусу гріха цю людину. От, і я все кажу, от, так же само і в духовному житті. Ніколи не спокушуйтеся тим, про що ви не знаєте і не усвідомлюєте дію на вас. От тоді можна буде споживати в інформаційному полі те, що буде працювати для душі і в ім'я душі кожного із нас. Тому, прощаючись з вами, я ще хочу декілька слів звернути, просто поспілкуватися декількома словами з вами на деякі питання. От перше питання задали таке. Що саме означає слово «миром Господу помолимося», тобто словом, з якого починається літургія. Кожна літургія виголошується священником. Розумієте, бо тому, далі це питання, бо тому що в одній церкві миром, а в другій звучить з миром. Розумієте, коли взяти контекст цього слова, слов'янське слово «міром», воно має пряме значення. От ми часто не розуміємо цього, що ми в церкві – це є зібрання, збори. От ми візьміть любого письменника, от там-то відбулися збори такого-то колективу. А там-то відбулося зібрання вчених, які обсуджували те-то і те-то питання. Ми часто знаходимо в літературі такий вислів «а миру-то було дуже багато». Значить, під словом «миру» то є… Якби ми зараз говорили, а народу то було дуже багато. От слов'янське слово «миром» от якраз і висвітлює все зібрання, яке зібралося в церкві. Тобто тих, хто починає молитву загальну до Бога, тобто колективну молитву. Починається колективна молитва, молитва зібрання, миру, який зібрався в ім'я цієї молитви. І коли звучить «мир вам», це вже інше питання. Це якраз у тому розумінні, яке ми сприймаємо. Мир – це є спокій, стан спокою. Тобто стан внутрішнього спокою, де гармонія розуму і духа об'єднуються в одне ціле в особі. А коли перекладають в мирі це слово, звичайно, що це помилка. Тому що це йде мова про зібрання, про мир, про людей, які зібралися на загальну молитву. Друге питання. Чи потрібно бити поклони і молитися в часі Великого Поста, так, як приписано церквою? Ну, розумієте, кожен спортсмен задіє в своїй практиці, займаючись тим чи іншим видом спорту, загальні правила і випрацьовує свої особисті. Церква в постовому такому
розкладі своєму, який побудований на практиці нашій, людській практиці, вона рекомендує нам такий спосіб – поклони, молитви, от, і так далі. Але я хочу сказати, що механічно цього не потрібно робити. От коли ми механічно ми робимо, коли ми займаємося чистими вправами, фізкультурними вправами, це не дає результату. Коли поклони і молитва є внутрішньої духовної потреби, це вже інше питання. І тоді людина встановлює для себе цю кількість, яка дійсно фізично і духовно скріплює її, щоб не перевантажувати себе і не позбавляти себе або не йти на ризик своїм здоров'ям. Знаєте, от я пам'ятаю семінарію, ну, у нас були семінаристи, які ревностно хотіли, начитавшись життя святих, ну, йти і поступати їм подібно. Але не розраховували свої фізичні сили. І тоді вже під час страсного тижня, коли треба було багато працювати, богослужіння дуже були довгими по своєму часу, а вони не витримували, вони падали, втрачали свідомість на клірусі. Звичайно, що їм помагали, допомагали прийти до себе і так далі, але після Пасхи, вже після пасхального тижня, вони були духовно наказані, тобто їх вчили розуміти те, що крайності в духовній праці над собою ніколи не приносять результат. І третє, останнє питання. Чи можна читати Євангеліє сидячи? Ну, не залежить, чи будеш ти сидіти, чи будеш клінчити, чи будеш стояти. Це залежить не від того. Я перше говорив. Головне, щоб ти читав Святе Письмо не як оповідання, а окунувався в його зміст як в джерело чистої, такої великої потуги води животворящої, яка животворить твій розум і твою душу. А чи ти будеш сидіти, чи ти будеш стояти, це вже залежить від тебе. І тут, як кажуть, такого опущення немає. От така була в Росії Макарія преподобна, яка казала, що і під піччю можна догодити Богові. Незалежно, де ти знаходишся. Залежно, в якому ти стані знаходишся. От. Наскільки ти сприймаєш цю потребу і цю працю, і це пізнання в ім'я себе і для себе. Дякую за увагу, Боже благословення на вас, дай Боже здоров'я вам і сили, міцність у праці над собою і для себе, але все з Богом.